Ми почали опалювальний сезон з 1 листопада. Усе йде по графіку. На сьогодні, на теперішній час запущене усе велике котельне міста. Це Южна, Південна 1, Південна 2, Північна 1, Північна 2, Чубаївка, Шампанка, Полуничний переулок, Черніховського, 10-й квартал. Теплопостачання здійснюється згідно з графіком, проводяться підключення об'єктів соціальної сфери та образування, дитячої садочки та охорони здоров'я. Поступово підключаються об'єкти житлової сфери, житлові будинки. Усе йде по графіку. На теперішній час запущено до кінця поточного дня. Буде запущено в роботу 110 котелень нашого підприємства із 153. 110 чого? 110 котелень. А що то ТЕЦ? Що стосовно ТЕЦ? На сьогоднішній час ведуться перерахування коштів, погашення заборгованості за природний газ, та ТЕЦ буде запущено. Коли? Орієнтовано у середу. В середу? Середа, четвер, да. Вот так. 6-7 листопада. Да. Скажите, а когда будут включены все 153 котельные? До конца тижня. До конца недели. Так. А и когда можно ждать тепло в домах Одессы? Уже пошло. Ну не везде. Вот на Черемушках мне сказали есть, а предположим. Таирова. Ну, когда все місто буде тепло. Вот да. Всі садочки, всі домівки, всі. На теперішній час усі школьні та дошкольні заклади, окрім центральної частини міста, вже підключені. Якщо вони не підключені, вони мають підключитися сьогодні. Це не від нас залежить. Наше завдання – це запуск котельних, запуск теплоносія в магістралі, в теплові мережі. А ще питання. Є проблеми? З номінаціями на газ, чи є проблеми якісь? Ну, если мы начали уже отопительный сезон, значит, уже нет. То коли все місто буде вже тепло? Все місто? Ну, ТЕЦ запустится, и все будет тепло. Ну, коли це буде? Я же сказал, четверг. Всегда четверг. Когда можно ожидать тепло во всем жилом фонде города? Смотрите, в жилом фонде тепло можно Таирова, поселок Котовского, Черемушки, приморская часть города, которая отапливается от Шампанского переулка, Клубничный переулок. Хоть сегодня. Уже включайте. Ну, это зависит не от нас. Мы котельные включили, параметры есть, тепло идет. Все зависит от того, как работают ЖКСы, как работают ОСМД, как работают ЖСК. Многие не хотят включаться, потому что экономят, говорят, что еще пока тепло. Поэтому здесь все, что от нас зависело, мы свою часть работы выполнили. Дальше передаем эстафету управляющим компаниям. Включайте, получайте тепло. Это зависит уже не от нас. Спасибо.